Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Вбивали 5-річних дітей і масово страчували цивільних у Бахмуті та Солидарі. У мережі оприлюднили зізнання завербованих до ПВК Вагнера екс-засуджених росіян, які розповіли про звірства в окупованих українських містах. Говорять, що наказ про жорстокі вбивства, які цинічно називали зачистками, віддавав особисто Пригожин, ватажок приватної військової компанії «Вагнер». Свідчення колишніх найманців уже перевіряє Офіс Генпрокурора. Про це та про інші події 418-го дня опору повномасштабному вторгненню в огляді Ганни Рибалки. Білгородщина та Курщина намагаються жити без бавовни, але ніяк не виходить. Цієї ночі населення країни-агресорки відчуло чергові хлопки. Як повідомили місцеві ЗМІ, палала ТЕС. За іншими даними, горіла підстанція. Підконтрольні Путіну засоби пропаганди написали про атаку українського безпілотника. Під час 11-го Рамштайну зустрічі контактної групи міністрів із питань оборони може бути вирішено питання постачання систем протиповітряної оборони для України, зокрема систем «Петріот». Про це в етері національного телемарафону заявив член Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Я думаю, що буде пріоритет номер один – це все-таки максимально швидке отримання систем протиповітряної оборони, тому що вони вже мали б, за нашими розрахунками, я маю на увазі дальньої дії «Петріот», мали б на сьогоднішній день вже бути на території України, проте виникають деякі проблеми. Я думаю, що ці проблеми також будуть обговорені, щоб ми усунули будь-які перешкоди, отримали ці системи протиповітряної оборони. За словами члена Комітету нацбезпеки та розвідки, партнери зможуть зробити перші кроки й у питанні передачі сучасних літаків. А от чи заручилася підтримкою Китаю Росія? Свою відповідь надав секретар Радбезу Олексій Данілов. Не бачимо ознак наявності на фронті зброї, яка була вироблена в Китаї. Китайського озброєння ми зараз на нашому фронті не бачимо. Як тільки це відбудеться, відразу проінформуємо суспільство, проінформуємо світ. Але, виходячи з глобальних питань Китаю, ми не бачимо сьогодні, для чого він має постачати зброю Російської Федерації. Про зброю та боєприпаси, зокрема власного виробництва, для українських сил оборони говорили на ставці Верховного головнокомандувача. Про це проінформували в Офісі Президента України. Військово-політичне керівництво проаналізувало виконання контрактів з українськими виробниками та перспективи нарощування власного виробництва всіх типів ракет і боєприпасів. Протидіяти ворогу Україні продовжують допомагати європейські партнери. Словаччина завершила передачу нашій країні усіх 13 Міг-29. Перші 4 винищувачі українські пілоти отримали в березні. Саме тоді уряд Словаччини схвалив військову допомогу. Зрештою, українське небо побачили ще 9 Мігів. Літаки, ППО і зброя потрібні Україні, щоб захистити світ від російського зла. У 2023 році в путінських в'язницях не дорахувалися 17 тисяч зеків. Такі дані публікують російські медіа. І хоча офіційні держоргани Кремля припинили публікувати статистику кількості в'язнів, відомо, частина вбивць і гвалтівників завербовані у військо Пригожина, ПВК «Вагнер». Деякі з нелюдів, які залучені до війни проти українців, уже почали зізнаватися у скоєних воєнних злочинах. В інтерв'ю засновнику порталу «Гулагу.нет» двоє екс-засуджених розповіли про звірства вагнерівців, зокрема масові страти цивільних, серед яких були й діти в Бахмуті та Солидарі. Я этой рукой выполнил приказ, убил детей. Понимаешь? По приказу. То, что мы творили, когда заходили в Солидар и в Бахмут, вот это была сцена. Нам давали команду. Нам дали команду зачистить и уничтожить всех. Были женщины, мужчины, деды,
пенсионеры, пенсионерки и дети. А маленький ребенок, понимаешь, ей 6 год. На жахливі свідчення вбивць відреагували в Офісі президента. Кажуть, світ має бачити обличчя Росії, не боятися й у відповідь бити жорстко. Нація нелюдів та вбивць – біологічне сміття цього світу. Одного зізнання мало, має бути покарання – жорстоке та справедливе. І воно обов'язково буде. Ми дізнаємося всі факти злочинів і знайдемо кожного, хто вчиняв їх. Над ліквідацією таких нелюдів щодня працюють Збройні сили України. Лише минулої доби знищили ще 590 рашистів. А також ліквідовано 3 танки, 4 бойові броньовані машини, 9 артилерійських систем, 1 систему протиповітряної оборони, 8 оперативно-тактичних дронів ворога, 14 одиниць автотехніки та 2 одиниці спецтехніки. Дружківка, Донеччина. Військові 80-ї десантно-штурмової бригади на позиціях оглядають небо в пошуках ворожих дронів та російської авіації. А ще пригадують, як це Великдень удома, який поки що до нашої перемоги зустрічають під звуки артилерії. Літають, вони намагаються, я думаю, штурмувати зараз на даному етапі і на даному напрямку. І я думаю, для них, в принципі, це свято не важливе. Їм все рівно, чи це Великдень, чи це Новий рік, чи це є Різдво Христове. Їм просто поставили задачу. Звичайно, все хотілося б вдома бути. На даний момент просто є такий певний етап в нашій історії нашої держави, що ми мусимо знаходитись зараз на даному етапі і на даний час історії, на даний день, на це свято тут. І тому головне, як говориться, не падати духом і свято робити собі самому. Ганна Рибалка, 5 канал.